Запрошую вас. В тій хаті народився мій тато, хаті майже 100 років. Так, нам треба там технологію ми придумали самі. Створили понжик і ті квадратики, тобто хрестики на вишиванці. Ми робимо понжиком отакою губкою. Молодець, це дуже гарно якраз фарби налив, так небагато, як треба. Візерунок я графила олівцем, але для цього, ну знову ж таки, це такі мої ідеї, як це зробити, як розграфити візерунок. Я набила цвяшків і протягнула ниточку. Це були поздовжні і поперечні смужки. Чому саме цей візерунок? Це візерунок татової улюбленої сорочки. Взагалі, в мого тата така історія життєва дуже переплетена з історією України. Він ветеран ОУН-УПА, 17 років пробув в сталінських таборах. В тій хаті він народився, в цій хаті його арештували. Йому було лише 17 років. Я захотіла, щоб та хата виглядала по-іншому, щоб вона говорила вже не про родину, а про їхню душу, про те, чим була наповнена їхня душа, те, що вони прищепили мені. Дюнка, іди туди, що там? Хто там? Дюнка, іди сюди. Це, напевне, найдавніші фотографії. Це дідусь Іван, татів тато, а бабуся Ганна, його мама. І він же у вишитому строї. Це, напевне, теж фотографія робилася там, в таборах. Тато дуже любив щось майструвати. І ось це його вироби. Він сам робив станок для плетіння бісерного полотна. І ось і це його кроватка. Тато, звичайно, змалечку допомагав повстанцям, носив записки в ліс. Він навіть не знав, куди йому ті записки вшивали хлопці. Каже, прийду, нагодують мене смаколиками, знімуть курточку. Футерко, він казав, на курточку. Ось. І десь там в комірцях, чи де зашивали вони такі непси, скручені записки. Це якраз фотографії із таборів. Кольорова фотографія, це вже зроблена, коли татові було 70 чи більше років. І він дуже хотів, щоб на ній був надпис із декалогу «Здобудеш Україну або загинеш в боротьбі за неї». Це меблі я також дорожу, це єдиний такий лишився креденс із тих часів, напевно, коли жила ще і бабуся з дідусем. Ось, це серветка, яку вишивала бабуся Ганя, татова мама. І приблизний візерунок цієї серветки мені захотілося також перенести. От я розписала нею грубку. Грубка вже не робоча. Жертвуючи цим малюнком, цим візерунком, ми хочемо грубку переробити. Іде. Ну, мені подобається, воно дуже красиво, щоб дідусь це пам'ятав, щоб він це бачив, радів. Тут взагалі дуже тихе місце, дуже класно. Ми намагалися створити ту атмосферу, де дитина буде відчувати тяглість поколінь. Я для себе знаходжу тут якесь таке заспокоєння. Я відчуваю цей зв'язок